Доброго дня, друзі. Ну що ж, російська пропаганда починає трохи шкутильгати, креатив згасає, а меседжі, які вони поширюють, сводяться до примітивного називати на біле чорне. Зокрема, речник Кремля Пісков виступив із заявою, де сказав, що, мовляв, російське керівництво доручило своїй загарбницькій армії, почавши наступ на Україну, не здійснювати обстріли великих міст. В начале операции на Украине Путин дал указание не штурмовать немедленно города, включая Киев, из-за размещения там вооружений бойовиков. Це сказав Пісков. Звичайно, вся Україна, да весь світ може переконатися, наскільки ці твердження відповідають правді, переглядаючи хроніки руйнувань в Харкові, Волновасі, Чернігові, інших містах України, які зносять з лиця землі. Ця пропаганда, вона розрахована на абсолютно примітивне споживання, переважно на внутрішньоросійському ринку. Інший примітивний фейк, вкинутий російською пропагандою через свій рупор Russia Today, тобто, вдумайтесь, за рахунок російських платників податків утримується контора, яка поширює на весь світ, хоча зараз ареол дії цього рупору все менше і менше. Так от, вони поширюють фейк про те, що начебто президент Зеленський не відвідував військових у госпіталі, що начебто він знову перебуває не в Києві, начебто опублікують хроніки, записані напередодні війни. Хоча, знову ж таки, ця пропаганда легко руйнується. Президент Зеленський в Києві регулярно робить свої звернення з різних локацій. А навіщо Росія вкидає цю пропагандистську маячню? Тому що вони не можуть собі дозволити таку відкритість свого президента, який перебуває в невстановленому місці, який уникає контактів з людьми, який використовує різноманітні технології, як то записи на зеленому фоні, для того, щоб створити ілюзію своєї відкритості. І розуміючи, що протиставити Зеленському вони таку відкритість не можуть зі свого боку, вони починають поширювати неправду про начебто відсутність президента Зеленського в Києві або записані на передодні ще війни відео, які зараз публікуються. Це неправда. Президент в Києві і щодня це доводить своїми відеозверненнями. Ще один фейк, вкинутий російською пропагандою, стосується, на жаль, трагічних подій, пов'язаних з вбивством американського журналіста, якого було знищено при намаганні виїхати з Ірпеня. Бренд «Рено», який був вбитий, його російська пропаганда намагається пред'явити начебто співробітникам американської розвідки, який був раніше задіяний в операціях в Іраці та Афганістані. При цьому починають ставити під сумнів його статус американського журналіста після того, як «Нью-Йорк Таймс» сказала, що він не був уповноважений діяти на території України від імені цього видання. Правда ж полягає в тому, що справді він певний час працював в минулому з «Нью-Йорк Таймс», а зараз, перебуваючи в Україні, робив матеріал для іншого впливового відомого американського журналу «Тайм». Крім того, Брент Рено є знаним режисером та автором багатьох фільмів, які отримували нагороду про військові дії в різних куточках планети. Таким чином, знищивши американського журналіста, російська пропаганда намагається применшити факт цієї події, ставлячи під сумнів його статус. А також до чого дійшло, що вони починають звинувачувати вже і Україну в убивстві цього репортера, що є, звичайно, неправдою. Ну і відповіді української держави на російську пропаганду на розв'язання агресивної війни стало оголошення знаного російського пропагандиста та фейкомета Володимира Соловйова в міжнародний розшук. 14 березня один із судів Львова задовольнив клопотання слідчого в особливо важливих справах ДБР про запобіжний захід – тримання під вартою. Підстава 11 березня за результатом зібраних доказів у кримінальному провадженні Соловйову було повідомлено про підозру в публічних закликах до зміни державного кордону України, що призвело до тяжких наслідків – загибелі людей. Ну що ж, російська пропаганда, здається, так само видихається, як і російська армія. Ми не будемо їм бажати нового креативу, а будемо бажати швидкої капітуляції. Україна залишається сильною, закликаю всіх тримати критичне мислення, довіряти українським збройним силам та українському політичному керівництву. Дякую за увагу.